Під час війни кожен робить те, що вміє найкраще, задля спільної визвольної справи. Відтак, волинські студенти-медики зі своїми викладачами допомагають нашим бійцям і переселенцям. Зокрема, вони формують аптечки і навіть самі виготовляють ліки для наших захисників. На передову їх передали уже не одну партію, і цієї справи не припинятимуть аж до нашої перемоги. В день лекції та практичні завдання, а кожна вільна хвилина на допомогу українській армії. Педагоги і студенти волонтерять щоденно, допомагають фронту, шлють допомогу містам, які потерпають гуманітарно, піклуються про вимушених переселенців. Вийшли на міжнародних партнерів із Англії, Америки, Чехії, Польщі, Німеччини, які завжди намагаються нас підтримати і постійно передають всю гуманітарну допомогу. Також ми підтримуємо і притулки, і інтернати, намагаємося роздати всім тимчасово переміщеним особам все, що маємо, все, що знаходить до нас. Мабуть, найвідповідальніша робота – сформувати для воїнів індивідуальні аптечки. Продумана кожна деталь – від зручності футляра до вмісту ліків та інструментів. Бо ж кожна аптечка – це чиєсь життя. З початку війни на передову відправили уже близько 4000 таких медичних пакунків. Щоб був основний – це турнікет, який рятує життя на полі бою щодня. Він дозволяє зупинити критичну магістральну кровотечу. А травматичні ножиці, які дозволяють зрізати швидко одяг і дістатися до місця поранення. Індивідуальний перев'язувальний пакет, індивідуальний пакет препаратів при пораненні. Так само ми використовуємо препарати знеболюючі, протизапальні, тобто в випадку, якщо там солдата болить голова чи ще щось таке. Виготовляють і ліки за власним рецептом. Їх автор – фахівець із фармакології Лариса Редько. Запевняє, ефективність ранозагоювального бальзаму підтверджена ще з 2014 року. Я знаю, що давніх-давен бралися у лінії витяжки і, відповідно, трави настоювалися, а потім додавався віск, додавався смалець і таким чином. Я почала виробляти, і хлопці дуже-дуже дякували, бо вона допомагає абсолютно при всьому, при опіках, при порізах, при укусах. Я почала з 2014 року, я за ці всі роки постійно виготовляла, і студенти трошки допомагали, і, відповідно, десь 300 кілограм було відправлено за 8 років. А менш ніж за 2 місяці війни вже виготовили майже 1,5 сотні кілограмів цілющого бальзаму. В сусідній кімнаті викладач Володимир Держай розповідає, як правильно надати невідкладну домедичну допомогу. Якщо ми правильно накладемо жгут, що має бути? Кровотеча, значить тут у нас було пошкодження, зупинилося, пульсу нема, і якщо порівняти шкіру на 2 руках, то тут має бути вона бліда. А от у спортзалі замість сітки волейбольної – маскувальні. На фронт відправили вже кілометри укривального полотна. Звичайно, перед цим проконсультувалися з військовими. Спочатку до нас долучалися студенти, викладачі, звичайно, переселенці. Кожен день плетемо 7-10 сіток. Працюємо у вихідні, у суботу, неділю. І, звичайно, сподіваємося, що наша праця допоможе перемозі. Над наближенням перемоги сьогодні працює чи не кожен заклад обласної комунальної власності, запевняє очільник Волиньради Григорій Недопад. Каже, це ініціатива колективів. Кожен знайшов свою нішу. Одні виготовляють аптечки, інші займаються плетінням сіток, інші перетворилися на, напевно, якісь гуманітарні хаби і теж не сидять, склавши руки, а все-таки допомагають, приймають, відправляють вантажі і в гарячі точки, і, зрештою, для звільнених територій, для частково окупованих територій. Тут у нас постійно продовжується ця робота. Вихідних немає. Ця робота, яку вони роблять, це дуже важливо, це дуже потрібно. Тим більше, коли люди знають, що робити. Разом з тим очільник облради зауважив, спільна праця задля перемоги – робота тяжка, тому комунальним закладам пообіцяв підтримку. Олена Лещук для новин на часі.